Прихильники велоспорту Кам'янського зібрались на майдані Петра Калнишевського, щоб провести разом велодень. Новачки та досвідчені велосипедисти об'єдналися вже вп'яте. Цього разу проїхали від центру Кам'янського на лівий берег трохи більше 20 кілометрів. На велодні побували і наші журналісти. Маршрут на велодні незмінний. Стартували велосипедисти о 10-й з майдану Петра Калнишевського. Далі поїхали проспектом Тараса Шевченка до перехрестя з проспектом Маношкіна, а після через весь головний міст в напрямку лівого берега та назад. Задля безпеки велосипедистів мостовий перехід через Дніпро перекрили. Дітвора від 4 до 10 років теж змагалася за результат, долала відстань у 60 метрів на самокатах та велосипедах. Найстарший учасник велозаїзду – 71-річний Юрій Полівець, для якого відстань у 21 кілометр – щоденна норма. Мені це не важко, скажу я вам, тому що у мене там була дача, вже 15 років вона у мене там, і я їжджу з дачі на дачу кожного дня. Життя – це движення. А от наймолодшими учасниками велодня стали двоє дівчат – Уляна та Дар'я. Я тренуюся вдома 2-3 дня в неділю. А ось переможцем велодня став Микита Олійник. Це його вже четвертий заїзд. Крім того, він активно бере участь у всіх спортивних заходах міста. Всі в місті їхали, потім всі габани. Велодень проходить вже п'ятий рік поспіль за підтримки міського голови Андрія Білоусова, який традиційно бере участь у всіх заїздах. На жаль, деякий час ми не мали змогу проводити це свято в нашому місті з об'єктивних причин, з причин карантину. Але зараз ми знову зможемо проїхати в вулицях нашого рідного міста. Бажаю вам кращого настрою, цікавих вражень. Всіх учасників поділили за віковими категоріями і в кожній нагородили переможців подарунками та грамотами. Також організатори провели розіграш серед учасників, які мали на велосипеді або одязі олімпійську символіку. Мар'яна Лісовська, Володимир Кравченко, Максим Олещенко. Пендюс, телеканал «Відкритий».